Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Шість фігур Миколи Мазура з автомістечка, що у Хмельницькому парку Чекмана, забрали на реконструкцію. 20 тисяч гривень за місяць з продажу екосумок зібрали волонтери Хмельницької організації «Врятуй життя» на притулок для собак. Змагання з пляжної боротьби вперше відбулись у Хмельницькому. Шість фігур Миколи Мазура з автомістечка, що у Хмельницькому парку Чекмана, знаходяться на реконструкції. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, на це піде 65 тисяч гривень. Це гроші, що залишилися з попередніх 200 тисяч, які цьогоріч виділили на реконструкцію фігур у парку Шевченка. Як відновлюють металеві фігури, бачила Леся Боровець. Реконструкцію розпочали з найменших фігур автомістечка, які легко демонтувати, щоб працювати в піскостройній камері, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, договір підписали з приватним підприємцем, який погодився виконати ці роботи. Шість фігур зрізали, завезли йому вже на його виробництво. Наразі тривають там роботи по очистці тих фігур від іржі і від старої фарби. Там залишилися ще більші фігурки – гелікоптер, лев. Цілком можливо, що в тому разі, якщо знайдеться додатковий фінансовий ресурс в жовтні на черговій сесії, то, можливо, ми продовжимо ці роботи ще цього року. Над реконструкцією металевих фігур на підприємстві працює троє людей. Один з яких очищає піскоструйним методом фігури від залишків фарби, інші зварюють, ґрунтують та фарбують. Їх, каже фарбувальник Олександр Савчук. За його словами, одну фігуру реставрують в середньому за один день. Наразі більшість з них завершили. Ну, от залишилася от ця машина, і ще от там паровоз, і все. От, дві машини, і оце ж вже погрунтовано лише і пофарбувати. І ще одна там, і все вже буде закінчено. Ну, до кінця неділі, думаю, ще завтра, ще завтра вже будуть пофарбовані. Завершити реконструкцію та повернути фігури Мазура до автомістечка в парк Чекмана планують до середини вересня, каже підрядник, підприємець Сергій Пономаренко. За його словами, вони будуть максимально наближені до оригінальних кольорів, адже працювали за фото, які надала донька Миколи Мазура Оксана. Звернулася наша його дочка з проханням відновити їх так, як вони максимально були приближені. Вона нам надала фотографії, які вони були. Ну, а там певні є, звісно, моменти. Цих фотографій не дуже чітко і якісно виражені, але ми максимально відновлюємо, пробуємо, стараємося, щоб було максимально відтворення тих фото, які було ще в ті часи. Для завершення реконструкції тих фігур в автомістечку, що залишилися, потрібно ще близько 100 тисяч гривень, каже начальник міського ЖКГ Василь Новачок. Підрядник Сергій Пономаренко додає, готові взятись до роботи, щойно буде фінансування. В цьому році ми домовилися, що ми візьмемо 6 фігур, і на наступному році там візьмемося за остальні фігури, які вже потребують відновлення. Будемо відновлювати тут, тому що тут нам легше працювати, тут є певні всі умови і що там це буде набагато важче і грізніше. Загальна вартість робіт сягає порядка 150 тисяч гривень. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Начальника головного управління Нацполіції Хмельниччини Василя Віконського сьогодні призначили на аналогічну посаду у Львівській області. Його сьогодні представив голова Нацполіції України Сергій Князєв. Полковник Віконський пройшов у спеціальні підрозділи поліції на початку 2000-х років. Присаджуйтесь теж, полковник. На початку 2000-х років і займався спеціальною роботою. Працював у підрозділі «Беркут» на Франківщині. І достатньо ефективно працював. На 2014 рік, на січень місяць, він працював заступником командира роти. 24 січня відбув Івано-Франківську. Перший їде на схід з першою командою новоствореною. Перед представленням нового керівника біля управління Нацполіції відбулася акція протесту. Її учасники вимагали, щоб обрання такі посади відбувалося шляхом обговорення з громадськістю. Акція протесту, власне, за те, чи збереглися цінності прозорих публічних обговорень, чи якби буде узурповуватися вся система в цілому, так, і чи будуть кулуарні закриті призначення. Ми проти цього. Та як сьогодні відбулося, то сказали, ми собі вирішили, чому ми вирішили там на це якісь моральні оціночні судження. Ви з цим можете погоджуватися, можете ні, але є наказ. От всі пояснення, які були. Нагадаю, Василь Віконський очолював головне управління Нацполіції Хмельницької області з вересня 2017 року.
Судове засідання у справі побиття батьком однокласників сина вдруге перенесли. Про це розповів суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк на сьогоднішньому слуханні. За його словами, засідання перенесли через призначення нового прокурора, котрий має ознайомитись із матеріалами справи. Наступне судове слухання відбудеться 21 жовтня. Нагадаю, батька учня 11 класу підозрюють у побитті двох 17-річних однокласників сина. 3 квітня цього року поблизу школи номер 1 у Хмельницькому він викликав їх на перерві. За словами травмованих Мілади Масуді та Максима Поліщука, чоловік їх побив за те, що вони приспустили колесо в автівці його сина. Чоловікові висунуто звинувачення за статтею 125 Кримінального кодексу України – нанесення тілесних ушкоджень. 20 тисяч гривень за місяць з продажі екосумок зібрали волонтери Хмельницької організації захисту тварин «Врятуй життя», розповіла Валентина Полякова, членкиня цієї організації. Жінка каже, екоторби реалізують з серпня цього року. За гроші від продажу придбала машинку для стрижки та 4 мішки корму. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Валентина Полякова займається благодійністю 10 років. Розповідає, продає екосумки, а гроші від продаж віддає притулку для собак, який знаходиться в мікрорайоні Дубове. Додає, перших 30 сумок купила за власні заощадження. Вже рік не користуюсь пакетами, користуюсь тільки екосумками. І в мене з різних країн, я привожу собі екосумки, в мене вже багато їх, але оці мені дуже сподобались. Тобто мені сподобалась якість, ідея, те, що воно несе. Воно несе, як зберегти природу, воно повністю прибуток дає нашому притулку. І, по-перше, це ще і дуже стильно. За місяць волонтерка продала більше сотні сумок та заробила 20 тисяч гривень. За ці гроші придбала машинку для стрижки та 4 мішки корму. Олексій Терновий зі своєю жінкою робить екосумки для громадської організації захисту тварин «Врятуй життя». Чоловік розповідає, фарба, якою користується, екологічна. Каже, використовують сублімаційний друк. Це процес нанесення малюнку. Термопрес не сказав, що треба піднімати, але ми дивимося, що у нас вийшло. Вуаля, і собачки на сумочці. Олексій Терновий додає, пігмент фарби вступає в хімічну реакцію з волокном за допомогою тиску і температури від 190 градусів. Розповідає, з волонтерами познайомились на благодійному ярмарку, де чоловік запропонував їм свою продукцію. Вирішили якимось чином залучити, допомогти людям жертвувати гроші для цієї організації, тобто для саме бездомних там тварин, в такому плані. І ми подумали, що було б добре, щоб щось продавалося. І ми запропонували зробити екосумки, шопери з якимось дуже цікавим логотипом. Олена Голубнича у 2008 році заснувала громадську організацію захисту тварин «Врятуй життя». Сьогодні вона її керівник. Нам запропонували такі сумки продавати на ярмарку. І ми одразу помітили, що хмельничани досить активно купують ці сумки, тому що зараз взагалі якби мода на екосумки, вже поліетиленові кульки – це не якийсь вже пережиток минулого, тому люди розкупили їх дуже швидко. Коли закінчився ярмарок, люди продовжували нам писати і просити, де можна такі екосумки. Сумочки купити. Валентина Герасимова працює в центрі поводження з тваринами, що в мікрорайоні Дубове. На сьогоднішній день у нас на стерилізаторі почти до 180 собак. Це дорослих. Я маю на увазі і хворі, і інваліди, і так далі. І на сьогоднішній день підкинутих 35 цуцків. Не потрібно купляти. В них так же 4 ноги, хвіст, все в них є. Вони дуже розумні собаки, вони безподобні. І от для мене, я не розумію, що таке породіста і непородіста. Тварина є тварина. Валентина Полякова додає, гроші, що залишились, витратять на харчування та лікування тварин. Частину – на закупівлю сумок. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Змагання з пляжної боротьби вперше відбулись в Хмельницькому. Участь у них взяли 40 спортсменів з області 2003-2004 років народження. Змагались вони на Хмельницькому міському пляжі. Більше дивіться далі у сюжеті. Правила дуже прості. Треба торкнутися точкою любою, крім рук, це рахується 1 бал, і кидок на спину оцінюється чистою перемогою 3 бали. Ой,
Змагаються учасники у 8 вагових категоріях, каже начальник відділу Хмельницького обласного відділення Комітет з фізичного виховання ФВС МОН Тетяна Бойко. Боротьба за пекло, хлопці борються відверто. Ну, в принципі, наша збірна буде складена тільки з юнаків, тому що на сьогоднішній день поки що дівчат ми ще не залучали. У ваговій категорії 40 кілограм Сергій Марцинишин здобув перемогу. Хлопець проживає у селі Рожичанка. Тренуватися приїжджає до Хмельницького. На піску боровся вперше. На піску тут немає іменно самої опори, що можна впертися і штовхати. Тут можна виграти із скорості і сили. Учасник змагань Олександр Мозолюк каже, різниці між вільною боротьбою та пляжною не відчув. Пляжній практично все те саме, але трохи непривично. Тут не можна ставати на коліна, а на коврі практично всі дії я виконую з колін. Змагання у Хмельницькому відбіркові на чемпіонат України з пляжної боротьби. Фінал відбудеться у селищі міського типу Затока Одеської області. Андрій Гуманний, Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.